Будівля Краматорського відділення міліції залишається під контролем озброєних людей. Захоплення відбулося напередодні. Також невідомі утримують приміщення місцевої СБУ. Чого вимагають, дізнаємося від нашого кореспондента Максима Кошелєва, який зараз на прямому зв'язку. Максиме, доброго дня. Тож чого хочуть загарбники і як коментують події співробітники правоохоронних органів? Добрий день. Ну, насправді, з вимогами загарбників дещо незрозуміло. В принципі, вони жодних вимог поки що не виставляли. Можливо, про них знає керівник місцевої міліції Краматорського, якого вчора після захоплення цієї будівлі вони кудись вивезли. Ну, подейкують, що його повезли на якісь перемовини, переговори до Слов'янську. Але точної інформації немає, про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. В принципі, у них та сама інформація, яка і у нас. Взагалі, незрозуміло, навіщо вдруге вже захоплювати цю будівлю міліції. Можливо, справа в зброї, тому що очевидці кажуть, що під час захоплення вони вимагали, ці сепаратисти вимагали віддати їм міліцейську зброю. Максиме, ще одне запитання. Що зараз відбувається в інших містах Донеччини, зокрема в Слов'янську? Ну, знаєте, взагалі Слов'янськ зараз фактично став такою базою, опорним пунктом у цього сепаратистського руху. Звідти прибувають підкріплення, в тому числі і в Краматорськ, наскільки нам відомо. Туди ж вивозять, як ми бачимо, захоплених фактично заручників. В самому Краматорську ситуація неспокійна. Там ці сепаратисти навіть запроваджують комендантську годину з півночі до 6 ранку. Як вони кажуть, через стрілянину, хоча дивно, тому що найчастіше вони самі у цій стрілянині і замішані. Небезпечно там працювати журналістам, особливо журналістам іноземним та українським. У російських колег таких проблем не виникає. В самому Донецьку, де ми перебуваємо зараз, все спокійно, ситуація традиційно, тут таке зберігається статус-кво, захоплено тут неподалік нас облдержадміністрація, захоплена мерія міста, але там нічого не міняється, там постійно перебуває якийсь контингент у тих представників так званої Донецької Народної Республіки, але великої підтримки місцевого населення у них немає. Студія. Дякую, Максиме. Бережіть себе. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Максим Кошелєв, наш кореспондент у Донецьку, з останніми новинами з Краматорська на Донеччині, де невідомі захопили відділення міліції та будівлю СБУ.